Червона, зелена, жовта та блакитна – це стрічки українського віночка. Саме цей національний символ відтворили до Дня вишиванки у Ярмолинцях. На центральній площі містечка влаштували яскравий флешмоб. Участь у вишиваному дійстві взяли понад 150 школярів з усіх навчальних закладів. Ми робили і вишиванку саму, і тризуб робили, символи України, і прапор. Цього року вирішили зробити вінок. Тому ми задіяли більше 150 дітей для того, щоб організувати саму картинку українського вінка. Катя Адамова навчається у другій школі. Її національний одяг вишила мама. Для дівчинки вишиванка дорога, бо у неї вкладена уся мамина любов та турбота. Вишиванка – це як символ України. В нас в сім'ї заведено вишиванки вдівати на свята, на особливі свята родинні, коли збирається вся родина. Маринка Посікера також у маминій вишиванці. Це особливий одяг, який мама вишивала для усієї родини. Вишиванка – це український символ, який передається з покоління у покоління. І на кожні свята, наприклад, такі як Різдво, моя сім'я і я, не порушуємо традицію і вдягаємо вишиванки. Одягнений у мамину любов і Ростислав Гулько. Вишиванка для хлопчика – символ материнської турботи. Моя вишиванка зробила мама, сама з любов'ю. З любов'ю до України у серцях та з материнською турботою на тілі юні ярмолинчани відзначили День вишиванки. Яскравим флешмобом вкотре довели – вишиванка завжди у тренді. Це одяг, що пасує кожному. Ми вважаємо, що флешмоб до Дня вишиванки ще раз демонструє всьому світу, і не тільки Україні, і Хмельницькій області, код нашої нації. Ми любимо Україну і цьому вчимо наших дітей. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.